Ну, это не вечер.
Ухас!
Oh!
собі час. Thank you.
що всі зробили трансляцію. Що ви я не хочу сказати. Що було. Я зіткнюю, мене Да, если
mislim da film pođe se po pravda ne ovo sto godina. Neću što će ovo gdje. Da, što reći da postavljamo koje smo 100%. Yes.
що? Ти що не
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah!
Отсюда показалось. Отсюда мы спали, да, еще до штрафа, он закатился. Саня! Ну это же такое. Время, надо сейчас.